Частково визнаній світом Республіці Косово нині триває ротація українського миротворчого контингенту, так званого KFOR. Понад 4 десятки українських армійців, які пройшли гарячі точки Донбасу, заступають на бойове чергування за 1500 кілометрів від рідних домівок. Але ще до того наші хлопці вперше взяли участь у спільних із силами польської поліції спеціальних навчаннях. Із Косова ексклюзивний репортаж Дмитра Мороза. Поліційний підрозділ стикається з радикально налаштованими мітингувальниками, але радикали не здають позиції і закидають поліцейських камінням. Поліція приймає рішення відтиснити мітингувальників від барикад. Для більшої ефективності демонстрантів розганяє важка техніка. Ми бачимо, відпрацьовується класична ситуація. Поліцейський підрозділ спочатку відтиснив мітингувальників-радикалів подалі від цього місця, і тепер ці барикади перевіряють на наявність небезпечних предметів. Найнебезпечнішу роботу тепер виконують українці. Спершу досвідчений чотирилапий сапер, який пройшов гарячі точки Донбасу, шукає вибухівку. Аналогічні вибухові сюрпризи активно використовували бойовики на сході України під час відступу на початку 2014 року. ПЕС визначив вибухівку. Далі своє діло виконує радіокерований робот. За допомогою зашифрованого радіоканалу керування механічний боєць наближається до небезпечного місця. Тепер своє слово говорить важка металева сила. Якщо працює інженерна машина розгородження, жодна барикада не вистоїть. Звичайно, все це навчання. Втім, кожен рух тут – реальний випадок у житті. Адже саме за таким сценарієм найчастіше відбуваються сутички з радикалами. Одним із завдань, як я вже сказав, свобода пересування миротворчих підрозділів, розмінування деяких об'єктів, а також розчищення завалів, барикад. Сергій уперше заступив на чергування в Косові. У складі саперного підрозділу він пройшов Донецький аеропорт, Дебальцеве і Маріуполь. Участь у миротворчій місії на Балканах боєць вважає почесною місією. Ми бачимо, як працюють інші країни в цьому напрямку і даємо їм свій досвід. Розмінування території Косова відбувається понад 20 років. Можливо, Сергій буде один із тих саперів, які робитимуть територію Донбасу безпечною. Не менше 15 років. Дуже багато мін з їхньої сторони вилітає і не розривається. Це моя, як крохотка моя. Така вона велика, я на її крохотка кажу. Водій цієї крихітки Володимир Котюк. Машина на базі танка Т-72-го. Добре відома бійцю. Від початку 2014 року він під обстрілами терористів на передовій зводив укріплення для техніки і піхоти. На Донбасі вони виконують як капоніри від танки, від БМП, під важку техніку. Нині розпочався двотижневий адаптаційний період для новоприбулих українських миротворців. За цей рік на вояків очікує численна кількість навчань та чергувань. Усе для підтримки миру та спокою в буремному балканському регіоні. Із Косова Дмитро Мороз, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор 2+2.